З Надією Мейхер з Віагри стався таємничий випадок. По щелчку в тебе входить сущность, да? Сущность, і ти чувствуєш. Наталія Могилевська відкриває бомболюк. Фінік. Якусь таку смачну або горішок з цим молочком. Та гів Евей, на який ми заслуговуємо. Ношені штани та драна шуба. І таку безрукавочку коричневу. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс». Поїхали! Єлена Філонова! 1 мільйон читачів. Єлена Філонова. Corporation. My closest backup account. О, Боже мій! Що вже сталося? Лена, в мене зрив нервів. А що? Діма! Не гарно сміятись. Дівчина плаче. От мене зараз зрозуміють лише ті, хто, бляха-муха, вивчає цю довбану мову. Будь-яку. Так. Ну капець, на нащо так ускладнювати життя всім людям? От подивіться на це просто. Ну що тут понятно? Нічого не понятно, блін. Я не знаю, судячи з того, що вона живе у Франції, можемо переположити. Не хочу це мовчити. Судячи з того, що Лена живе у Франції, можемо припустити, що вона вчить саме французьку мову. Але я дивився кілька сотень годин її сторіс, і мені здається, їй не треба вчити саме всю французьку мову. Слова суші, шашлик, паста, вона, в принципі, вже знає. Приберіть брудні тарілки, і чи можу я у вас переночувати? Це буквально база, необхідний набір для того, щоб комфортно почувати Лені у Франції. Для мене стрес. Я знаю, що я зараз нею, але, мене це дістало, я не можу. Ну чого воно таке незрозуміле? Я 2 роки вчив італійську мову, але так сильно я не стресував. У мене інший стрес. На мені прямо під час того, як я вчив італійську мову, моя вчителька сказала: я більше ніколи не хочу викладати італійську мову. Я відкриваю магазин косметики корейської. А там людина, вона з дитинства вчила італійську мову. Десь з останніх класів школи вже так добре її знала, що вже трошки викладала. Потім вчилась на італійській філології, потім працювала викладачем, і потім зустріла мене, і на мені отак, типу, більше уроків не буде, я до побачення. У неї ще голос такий приємний. Тому не знаю. Може, мені треба було ось так плакати сильно. Що воно так все складно? Що вона там таке вчить? Вона що хоче? Академічну літературу читати французькою? Не можна все просто написати, ото, щоб зидок, зикет. Треба туди піти, там послухати, скачати, зробити, тут... Лена, повторюй, месье, же не манш пасті з жур. А якщо будеш в Італії, ще можеш сказати: сеньор, ворий он по ді шашлик. Я думаю, розберешся. Так, а у нас... Шановні, чи знаєте ви, що таке ефект доміно? Це коли сьогодні ви заправили пульс помсти на око, а завтра... Десантники знищили ворога за допомогою пульс-тронів. Наш щоденний вибір, кожен літр та кожна гривня важливі, бо саме з них складаються мільйони. Це той мінімум, який ми можемо зробити, щоб допомогти військовим. В
21 листопада був день десантно-штурмових військ. Давайте привітаємо наших десантників повним баком пульса помсти чи донатом. XL Deluxe. Це що, якийсь бренд одягу? 25,9 тисяч читачів. XL Deluxe. Хоріка продюсер. Хоріка – це Hotels, Restaurants, Cafe. Може, ресторатор якийсь? SEO Management. Реп-артіст. Репер у нас! Вау, репер XL Deluxe. Це зараз буде якийсь... Моя калина, моя калина. Він якось виглядає трохи дивно. Може, він був в комі років 20. Прокинувся і вирішив написати конкурент треку, поки ми в клубі чікси танцюють. Але з калиною, молодець, він на старих дрожжах. А локація, де він знімає? Ну, це ж просто майданчик для продажу авто. Він навіть не взяв тачку в оренду. Моя калина в руках мохіто. Мохіто саме? Я думав, всі забули вже, що це таке. Хтось досі п'є мохіто? В руках мохіто, потім в Одесі покружу, май мама сіто. Він з мамою в Одесу поїде чи що? Да? Це якось не дуже жирно виглядає, насправді. Просто цікаво, чи люди, які працюють на цьому майданчику, вони взагалі в курсі, що вони кліп зняли? Ілі це була обідня перерва? Це ж просто машини запарковані на вулиці. Походом подивимось. Да. Ну, може, ми ще трошки прогуляємось? Давай, давай. Моя калина. Моя калина, моя калина. Чому в туалеті? Я відвезу тебе в Карпати, моя бамбіта. Моя калина в руках мохіто. А це він вийшов з туалету в якомусь кафе. Просто це позата хати чи що? По цій Одесі покружу, май мама сіто. Тут насправді він цей трек виконує не один. В нього є, типу, напарник. Brother in law. Але він позаду, його не видно. Той київський стиль, той київська ніч. Запитає вулиці, мене тут знає кожна піч. Кожна біч прям знає. Ну це кращої рими на слово ніч не придумати. В кишені моєму паперові президенти. Ця пісня без міста. Ця пісня з репрезентом. О, блін. В кишені мої паперові президенти. Ця пісня без міста, ця пісня з репрезентом. Блін, ну це класний чувак, висунувся позаду. Тендітна душа у тебе моя коштовна. Моя кохана жінка тактовна і неповторна. Ми з Богом і неважливо, хто проти нас. Віра, надія і любов єднає нас. Я представляю Україну, ти донька гангстареп. Донька гангстарепу, це пізд... Звідки взялось? Це гангстарепи. Це гангстарепери. Я представляю Київ, ми крутимо планету, наша креда. Ми перемога, честь і воля. В темі долі бути, така наша доля. Оцей бек МС з позаду, просто раз... Мило, мило, моя найкрасивіша. Знаю ти, що хочеш ти, ти любиш нішу. Коли я на відстані, тобі я пишу. Любові наші меж немає, роби мочніше. Мені захотілося гучніше і хочу ще раз послухати цей трек. Ну, я просто слухаю реп-музику з дитинства. Я Мішу Крупіна ще на касеті слухав у 10 класі. І щось я таке пригадую, був цей XL Deluxe, але він завжди був таким трохи крінжовим чуваком. Те, що він зараз, в 2024 році, під кінець року викатив музику, яка і в 2001-му звучала так собі, це пізь... Це просто, може він візіонер, він повертає, знаєте, ретро-реп. Ні, ну, що може ще повернутись? Може ще повернутись коралові спідниці в підлогу? Може ще повернутись зелені мексиканці? Діджей-фашист? І до ранку в клубі «Форсаж» запалювати. Блін, аж захотілося. Ну, як... Ну, Діма! Шановні, саме час поставити закусіння здогори цьому випуску, написати коментар та підписатись на наш канал та стати спонсором. Для спонсорів там ексклюзивний контент. Деякі речі, які ми не можемо викласти в загальний доступ.
Наталія Могилєвська. Ну і що? 1,4 мільйона, звісно, що справжніх читачів. Якщо ви не знали, то десь кожен 30-й українець, враховуючи новонароджених та дуже-дуже літніх людей, підписаний на Наталю Могилєвську. Наталя Могилєвська, співачка, акторка, громадський діяч. Мені завжди дуже подобається, в якому порядку люди записують усі свої регалії. Як вона відчуває? Вона все ж таки десь на 50% співачка, на 40% акторка і на 10% з натяжкою громадський діяч. Щось давно не бачив якоїсь громадської діяльності від Наталі Могилєвської, а може зараз і побачимо. Ох, дуже смачно. Бляха, виглядає, ну так собі ця баночка. Гарбузове насіння, молоко, empty. Це що, якийсь спеціальний ключик, щоб зірвати собі бомболюк прямо в машині? Коли воно там трошки, знаєте, запечаталось і не хоче само проходити, гарбузове насіння, молочко, отаку баночку дали. Та ти що, тут же працівниця їдальні не буде питати, з підливою вам чи без? З підливою. Empty. Я беру фінік, якусь таку смачну або горішок з цим молочком. І худну. Їм солодке, смачне і продовжує худнути. Ой, блін, Наталя Могилєвська, одразу видно, що ви худнете. Але, можливо, ще по старій пам'яті носите одяг на 3 розміри більше, ніж потрібно. Коли намагаєшся бути бізнес-вумен, мамою, хорошою дружиною, артисткою, бути в тренді, займаєшся спортом, і щоб кукуха не поїхала. З останнім пунктом поки не виходиш. Я дуже люблю пісню Наталі Могилєвської «В Києві осінь», балад вершен. Якщо не чули, послухайте, дуже класно. Поки ще останні оці дні осені, послухайте, колись класно вона дуже співала. Тому Наталя Могилєвська – це як мама, розумієте, ти її не обираєш. От яку дав нам всесвіт класика сучасного, то от іншої не буде. Ірина Білик, Наталя Могилєвська, всі наші. А у нас… Дядя Жора! 740 тисяч, безумовно, справжніх підписників. Ведучий дядя Жора, продюсер, шоумен, івенти, головний дядя України. Запам'ятайте, зараз я скажу вам 2 фрази, які відкриють перед вами будь-які двері. Від себе і на себе. Блін, забув свої фрази. Блін, дядя, ти чого вдарився? Чого вони не вирізали це? Звернення до тих, хто не їсть після 18. Це видаремно. Дуже смачно. Це відчувається, сам придумав. А поки дядя Жора знущається над Могилєвською, яка худне. Чому дядя Жора, який не худне, виглядає більш худим, ніж Наталя Могилєвська, яка худне? Це бодішеймінг вважається? Напишіть, будь ласка, це бодішеймінг чи ні. А ми дивимось сторіс далі. Шановні, навіть не намагайтесь зігріватись за допомогою багаття в квартирі. Це небезпечно. І до того ж воно не дуже зігріває. На відміну від гарячого кешбеку від Letty Shops. А тепер увага! Запам'ятайте цю дату. 29 листопада. Тільки один день буде можливість повернути 100% кешбеку за покупку в магазині Тему з кешбеком від Letty Shops. 100% кешбек діятиме для користувачів, які замовляють в магазині Тему вперше, а для користувачів, які вже замовляли в Тему раніше. Кешбек також буде височенним. Збільшено. У 10 разів, але вже не 100%. Це ж скільки костюмів для інтеграції можна накупити? Я хочу пірата.
костюм. Але і це ще не все. Усі покупці, хто замовлятиме з кешбеком на Чорну п'ятницю, отримують квиток на участь в акції «Кешбек Експрес» від Letty Shops. Акція триває по 1 грудня. Все дуже просто. За кожні 500 гривень, витрачені в магазинах учасниках акції, ви отримуєте квиток, який бере участь у розіграші топ-призів, серед яких, до речі, новенький iPhone 16. А тепер швиденько, як все це працює. Заходьте на сторінку акції в Letty Shops, звідти у тему, і здійснюєте покупки, як зазвичай. Зовсім скоро кешбек повертається вам на баланс, а ви виводите його на карту або витрачаєте на благодійність. Ну тепер ви розумієте, чому зараз найкращий час для покупок. Бо якщо поєднати знижки на Чорну п'ятницю, 100% кешбек в тему і подарунки від Letty Shops, вийде справді вражаюча економія. Letty Shops, купуй все як завжди, але з кешбеком. Іра Слюнько, 63 тисячі 600 читачів. Фіналістка шоу «Від пацанки до панянки». Це реаліті «Пацанки. Нове життя». Учасниця реаліті-шоу «Супермама». Оцим написом, мені здається, знаєте, вони наче в камені витісані. Наче вони це глиби, а не написи. Вони там все життя знаходяться. Ребят, хоч одна хороша новина за день. Подзвонив мені Вітя і сказав, що він сьогодні був вже у лікаря. На вівторок йому назначили операцію. Спочатку йому зроблять операцію на горлі. Якщо храп не пройде, то будуть робити через 2 тижні операцію на носі. Боже, я сподіваюся, що все буде добре, і я буду спати вже спокійно, без всякого снодійного. Бляха, я робив собі цю операцію, не допомагає вона ніхера. Щоб про операцію на горлі, я не знаю, що йому там мають робити, але мені розрізали це м'яке ньобо, здається, так воно називається, там, яке над горлом. І, типу, розрізали його і зшивали таким хрестиком заново, щоб воно зажило, і там був рубець, і воно, типу, спружнювало цю частину, і храпа більше не було. Але спойлер – ніхуя. І якщо, тут ще маленький вже з досвіду момент, якщо він зробить оце, а потім за 2 тижні ще поріже собі ніс, ну, чуваку буде така, це так боляче заживає. Уявіть у себе в горлі, розрізали вам на 2 частини там м'яз, а потім зшили його нитками. А потім ще ніс порізали через 2 тижні. Уф. А ще ти живеш з Ірою Слінько. Але це ніщо, коли ти живеш з Іриною Слінько. І можеш пару тижнів поночувати без неї. Ну, я вам так скажу, що це дуже дорого. Мені дешевше буде Вітю кремувати. Тому що дуже-дуже дорого. Да, там, ні, та, Діма, ну ти теж не прикалуйся. Іра капець яка зайнята, вона постійно в паху, десь якісь зйомки, десь вона підпрацьовує. І в якомусь я тебе шариться, шукає оці акції. Тому записати оце надважливе повідомлення для своїх підписників, у неї просто нема часу. Або какає, або фарбується. А ну, а ми дивимось сторіс далі. Міракулом в очі. 3733 читача. Спіранза. Божественне послання. Вібраційне пєння. Індивідуальна терапія. Осознаність. Голосові практики. Самопознання. Розкриття природи тіла. Це з цього з Віагри? Так. Надя з Віагри. Привітаю вас, дорогі мої душі. В этом відео я хотела бы немного рассказать о том, что меня привело к пути. По-перше, чому вона в сауні? Це записує. По-друге, вона виглядає так, наче вона прямо зараз вирішує, чому вона записує це відео. Що мене привело к пути с... Це коли треба мамі на чому від тебе воняє сигаретами. Ну, ми після школи, і там хлопці з
активным внедрением, раскрытием своих экстрасенсорных способностей. Еще будучи ребенком, высшие силы давали мне определенные знаки. Чому нижчі сили мовчать постійно? Постійно розмова тільки про вищі сили. Хайп якийсь. Определенные ситуации, состояния, где происходило знакомство с тонким миром. И это было не просто знакомство, это было вспоминание. Вспоминание? Вспоминання? Це коли ти щось пригадуєш, процес цей? А, що вона в минулому житті, типу, вже була частиною тонкого світу, і вона просто, типу, переродившись, вона згадувала, як це було. Так. Вспоминання того, хто ти. І для чого ти здесь? Ну, як то кажуть, я мало кого любила, вторая надає, третя забила, четвертий... Кто ты? В пятом совсем ничего не помню. Вот про что цитат. Но вопрос на этом не заканчивался. Як ти 15 років в короткій сукні десь на корпоративах оце крутиш жопу, а потім я вообще-то из тонкого мира. Ну, то есть он имел какое-то своё троеточие и просто заводил меня в совершенно тупиковое состояние, потому что те способности, которые проявлялись, то есть такой объем не нуждался в творческой жизни или даже в своей какой-то личной, бытовой, профессиональной, да? Это знакомство с другими цивилизациями. Це її монтаж? А, я думаю, що ти хотів сказати? Це вона так нарізала? Ну, типу, саму суть. Почекай, я не розумію, чесно. Справа в тому, що я перший раз дивлюсь це відео зараз, і я разом з вами намагаюся зрозуміти, що там відбувається, і поки що в мене не дуже виходить. Проявлення на фізичному рівні моїх прошлих життів. То есть на физическом уровне, в буквальном смысле, когда в какой-то момент вот по щелчку в тебя входит сущность, да? Сущность, блин. Не, ну в принципе таке могло бути в розпал їх музичної кар'єри. Ну, десь виступаєш на цьому корпоративі якогось медкомбінату. Хоп, по щелчку вже і сущность входить. То все. Сущность, і ти чувствуєш, що вона... Что это ты, это тоже ты. Ты ее не боишься, ты не боишься этого состояния. Ты начинаешь говорить на другом языке. Це Філонові треба. Так, треба, щоб Філонову якась сущность зайшла, блин, щоб вона перемкнулась на іншу мову. Хоча мені здається, Філонова в цьому задніх не пасе, але щось бачиш. Сущності ходять, ходять, блин, а мова все ніяк. Процеси. Назову их таким образом, как сновидение, ясновидение, яснознание и ясночувствование. Ясновидение, яснознание, ясночувствование и ясно... Нюхание. У меня, если я буду харчуватись, как Наталья Могилевская, буду ясно пердеж тільки. Все это на протяжении жизни и от периода к периоду жизненному. Я тепер хочу, щоб всі такі курси вела тільки Ольга Горбачова. Вона, блін, хоч нормально все пояснює. Куди їде колесо грошей, звідки воно котиться, коли буде на місці. До речі, якщо ви не бачили, подивіться першу половину огляду курсу Ольги Горбачової «Колесо грошей». Дуже цікаво. Нарешті хоч дізнаєтесь, блін, що це таке. Чим більше це набирало обороти в моїй житті, тим більше случалось з однієї сторони абсолютного відчуття того, що... Это что-то, знаете, само собой происходящее с одной стороны, а с другой стороны, за счет чего формировало внутренний конфликт. Якщо чесно, мені навіть якось незручно, невдобно, блін, сміятись з цього. Вона виглядає як, ну, така нестабільна трохи людина. Ну, знаєте, бо ми тут дуже любимо висміювати тупість, або жадібність, або ще якусь подлість. Але, ну, коли людина, ну, можливо, я ж не лікар, я не шарю, ну мені отак просто на неї дивлюсь. Я би не хотів, скажімо так, залишитись з нею в одній кімнаті, і ця кімната, наприклад, кухня. І вона така, ясновидіння,
Ясно, слышание. Это постоянный вопрос. Что мне с этим делать? Зачем мені це? Знаєте, з тих людей, коли ти з нею живеш, потім повертаєшся додому, вона собі шрами на обличчі залишила і сидить перед дзеркалом. Правда ж я красивая. Або ось так. Я просто хотіла завжди улыбаться. Але насправді питань значно. Це та ситуація, коли питань після перегляду відео в сотні тисяч разів більше, ніж відповідей. Відповідей немає, нуль. Шановні, якщо ви щось зрозуміли з цього спіча, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ось хто все давно зрозумів. Владимир Мунтян, блін! 26 тисяч читачів. Оце справжня кількість. І то може трошки крутанув, ну вже ладно, йому можна. Офіційна страниця апостола. Просто запізнився трошки в часі. Ті вже давно померли, пішли собі в історію. Ні, стойте! Шановні, а я? Владимира Мунтяна, основателя місії «Возрождение мира». Йому треба ще заснувати цю місію повернення другої частини лапок назад. Бо у нього поки тільки перша. До мене вступи спить! Амен! Амен! Амен, блін! Я думаю, що все відео, і мене сноп не збить. Амен. Амен, так. Ні в коїм случае, поняли? Це саме тому ніколи не треба брати в руки телефон, коли бухаєш. Потім на ранок можна не встигнути видалити. Це я. Яке... Відео. Класно, що він не знімає, як впав апостол. Ах ти, блядь! Ах ти, блін! Шановні, зараз серйозно, ніколи так не робіть. Я знаю, що це прикольно п'яним вночі полізти в океан, здається, він десь в Таїланді, але зворотна течія забере вас в море і жоден амен не допоможе. Просто втопитесь і все. Діма! Це серйозна розмова. Це волни. Ясно, ось так. Знаєте, ребята, я, мабуть, завтра. Завтра сражусь з нею, ладно? Ці апостолу треба трошки відпочити, здається. Ну, а ми дивимось через далі. Матроня Official 416 тисяч читачів. Новічок? Новічок. Новічок. Парапсихолог. Один? Парапсихолог. І ваш експерт щасливої житті. Громадський діяч. Консультую. Красная нить в продаже. О, ну нарешті, то чекали, що довго не було. Что нельзя делать ночью? Так. Ни в коем случае не оставляйте пустые чашки на столе или же грязную посуду в раковине. Тем самым вы блокируете свою денежную энергию. Самосправлен. Также не считайте ночью наличку. Этим вы отвратите от себя денежную удачу. А, она такая хум. Отвратилась. Отвратите. Людинка купила собі в електричці збірник народних прикмет і зробила курс за $500. Ілона Рябова. 126 тисяч читачів. Ілона Рябова. Таролог. Ментор душі. Таро. Руни. Екстрасенс і езотерик. Про схуднення через енергію. Привіт, майстата. Сьогодні хочу поговорити з тобою, що не можна робити на кладовищі. Перше, на кладовищі не можна ні їсти, ні пити. Друге, ніколи ні з ким не ділись планами на кладовищі гарними своїми. Я собі вже уявляю, накрили столи, сидиш собі, їш. Що, в відпуск куди ти їдеш? Ні. Ні. Не маю ніяких планів.
або радістю своєю, позитивом своїм. Найбажаніше – це третє. Коли ти заходиш на кладовище, ні з усім не спілкуватися. Рот на замок. Четверте, якщо ти затронула хрест або могилу, треба попросити вибачення у духу. П'яте, якщо гроші впали або якась твоя особиста річ, не підіймай. Не забирай нічого з кладовища, це щось не приносить тому, якщо це не зобумовлено обрядом. Сьоме? Сьоме вже? А п'яте, шосте де було? Якщо ти робиш якийсь обряд на кладовищі, будь ласка, не роби це критичною мірою, бо твоя енергія така, тонесенька і слабесенька цей час. Будь обережна. Я уявляю, як буде, якщо ти принесеш брудну чашку з кладовища і залишиш її на ніч. А перед тим ще на кладовище скажеш, я зараз планую поїхати додому і вночі перерахувати всю готівку. Який крінж! Засіма, мабуть, офішал. 589 тисяч читачів. Худенко Зоя. Дипломірований парапсихолог. Да, з дипломом, не так? Що просто собі вирішив, що ти парапсихолог. Да. Сидиш собі, блін, про брудну чашку розповідаєш. Дипломірований парапсихолог. Я уявляю, в неї тема диплома – брудний посуд вночі. Вплив незакритої кришки унітаза на грошовий поток. Консультирую по темам. Деньги, любов, робота. Красна нить і амулети. Блін, це якийсь союз червоної нитки. Не протирай зеркала в ці дні. Що за... Що за... Що за бочарина? Що за тембр, блін? Що за андеграунди? Що за гонор? Вона поставила біля собою копію сумки Біркін, щоб всі розуміли, що ну якісь 700 баксів в неї знайшлись. Недельник принесет трудности в работе. Среда перекроет любовные потоки. Я не зрозумів, вона що, типу, підзвучувала себе? П'ятниця. Я тобі скажу, я не знаю там з приводу п'ятниці або понеділка, але якщо будеш надалі так звук записувати, то це тобі перекроє грошові потоки. Це ж скрипить щось в усі. П'ятниця. Перекроет вашу удачу. Ніколи не можна протирати дзеркала, виходить? Вівторок, четвер. Багато існує таких забобонів. Я особисто, я постійно над цим сміюся, але я коли, знаєте, раптово повертаюсь додому, я маю подивитись в дзеркало і скривити собі рожу. Бо буде нещастя десь протягом 5 днів. І трошки нервую, хоча це ніколи не підтверджується, коли чорний кіт перебігає раптово дорогу. Серйозно? Коротше, дуже цікаво. Напишіть в коментарях, що ви таке робите, якісь забобони, до яких ви дослухаєтесь. І ми хочемо зробити випуск «Котик хоче знати». Може, покличемо якогось парапсихолога, дипломованого, звісно, і поговоримо на тему забобонів і в що вірять люди. Отже, напишіть, які якісь приколи, які, можливо, з дитинства або вже в дорослому житті ви для себе відкрили і в які ви вірите. Руслан Цвіркун, 202 тисячі читачів. Руслан Цвіркун, ведучий, проведення свят і музичне оформлення. Це той, що наступає на п'ятки дяді Жоні. А. Зустрічаються дві подруги, сидять, кофіюють. Блять, обожнюю. Поїхали. Сидять, кофіюють. Одна каже, ти знаєш, я це зі своїм чоловіком сплю 3 рази в тиждень. Одна каже, а я раз. Припинив крутити водочку, а я раз. Ота каже, а я раз. Та каже, так у тебе ж нема чоловіка. Так я думала, ми про твого балакаємо. А я далі собі крутить, ну блін. Ну щоб не збити момент, молодець, красава. Оце слухач, блін, Діма, не то що ти. Дімі анекдоти розповідати, це взагалі ад. Він постійно рже. Приходить якось Вовочка додому. Діма, це затравка. Сидить наркоман з удочкою. Я вам кажу, ну це просто... Поїхати на таку рибалку, думаєш, посидиш, собі рибу тихенечко половиш. Слухай, коротше, ще один. Все одно не ловиться, хоч анекдоти потравлю. Сидить наркоман з удочкою. Такий дьоргає. Мені потрібен цей мужик, який сміється сюди в студію. Діма, росте заміна. Дьоргає.
Тут під'їжджає чувак на джипі, каже: «Слышь, нарколог, ти не підкажеш, де тут вброд можна переїхати?» Я кажу: «Та ось їдь», я говорю, «Господи». О, цей заїжджає по кришу, на, і нирнув. Це мене, я те зараз порву. Ти каже: «Та не гані, тут лебідь по пояс переходив». Уявити, ще платиш йому гроші, щоб він провів свято. І музичне оформлення уяви там яке. Трахається акробатка з ілюзіоністом. От, і вже так в пориві, в процесі каже йому: «Якщо у нас родиться син, він буде самим видатним акробатом». Той так закінчив, діло зробив, витягує, знімав презерватив, зав'язує, на люстру закида, каже: «Якщо він вибереться, буде лучшим ілюзіоністом». Мені можна щось доплачувати за вредність? Я тобі серйозно кажу, я не знаю, що зі мною, мені прям фізично боляче. Я прям відчуваю біль, наче мене вдарили в груди. Фух. У нас багато в коментарях фанатів цього цвіркуна. Напишіть, за що ви так любите цвіркуна, побанимо вас просто десь. Та ні, насправді ми всіх любимо, ну просто, ну анекдоти, серйозно. А у нас? Оксана Школа, 275 тисяч читачів. Оксана Школа, сільський блог про життя, як воно є. Мама трьох діток, співпраця, тік-ток 500 тисяч. Дівчатка, слухайте, у мене сьогодні просто шедевр. Подивіться, сипе, сипе, сипе. Я хочу сказати, що я закинула всього-навсього сьогодні 125. Щось так змерзла, думаю, зайду до хати, включила камін і спробую. А воно мій день. 125, я вже виграла 20к. Так, ну це сповнення. Вона, типу, мама трьох дітей, вона укатує свою аудиторію, типу, їм просто ліпить, що вона виграє, зараз сидить в казино. Але хочу сказати, що знову ж достатньо, 100-200, не більше, не більше. І воно, якщо ваш день сьогодні, от мій день, воно просто класно сипе, це супер. Слухайте, ну це повне так робити, будувати блог на такій ще, знаєте, народній темі, життя в селі, наче ти така людина, душа, до всіх дуже близький, а потім своїх оцих близьких людей, з якими ти створив такі стосунки, брати і заганяти в борги, заганяти їх в казино, щоб їх там розділи, роззули. Чому вона каже 100-200 гривень? Тому що це виглядає наче, типу, небагато, але людина зазвичай не може зупинитись. Типу, ось вона закинула 100 гривень. Найскладніше це пройти оцей процес реєстрації, зрозуміти, як там вибрати гру, як поповнити гаманець, таке інше. Потім, коли ти вже це зрозумів і там цей процес один раз через 100 гривень пропустив, далі люди просто засаджують все. І ви знаєте, що це хвороба. І як на мене, те, що казино існує і воно легалізовано, для мене окей. І коли йде просто реклама там з назвою казино, десь там по телебаченню, я не знаю. Коли це просто реклама на рівні такої самої реклами, як вам рекламують там автомобіль або торгівельний якийсь центр. Це ще півбіди, а коли ось так через свій особистий бренд людей, це просто хейт, і я думаю, що буде нормально, якщо Країл, це організація, яка слідкує за роботою казино в нашій країні, вона видалить просто сторінку цій дівчині, щоб вона більше такого не робила. Думаєш, вона не виграла 20 тисяч? Я думаю, що Діма, вона і камін навіть не вмикала, бо це була опошка. З самого початку. Камін! Так! Корячка. 1,1 мільйон читачів. Коряк Тіана. Тіана? Тіана. Коряк Тіана. Тепер Тіана. Весь час, мабуть, змінюється ім'я. Кооперейшн шоу «Who is blogger» фінал. Ні, я просто почему у вас спрашиваю? Потому что я недавно рекламировала одного эксперта. Моя подписчица на него подписалась. И, внимание! За первый месяц его бесплатнейшего обучения она заработала 4000 долларов и полетела в Италию. Как вам такое? Чому постійно цей скам? Я не розумію. Інакше ніяк не можна заробити гроші, окрім як засаджувати свою аудиторію в якусь Ну це ж просто рандомні якісь факти. Переможниця марафону корячки не отримала обіцяної операції. Дівчина виграла пластичну операцію. Розігрувалась пластична операція? Так.
на марафоні блогерки, але після звернення за призом її ігнорували. Пізніше курячка заявила, що марафон закрито, а фінансування скасовано. Скасовано! Як може бути скасовано фінансування, якщо б сама курячка підписалася на свого експерта, то вже б за перший місяць безплатнішого марафону заробила б 4 тисячі баксів і віддала, блін, би за цю операцію? Так це тільки за перший місяць, а за другий там же ж воно по наростаючій. Добрий день, Тиана. Девушка, победитель марафона, жалуется, что не получила до сих пор от вас обещанный приз. Не отвечайте ей в приват. Здравствуйте, не видела. Марафон закрыт. Финансирование тоже. Клиника не предоставила финансирование. Дякую вам, Анна. Марафон давно закрытый, а умови були, що переможець отримає пластичну операцію. Дуже прикро. Ще раз, шановні, вас постійно... Ці люди, я вже не знаю, що мені вам казати. Будь ласка, не існує ніяких курсів, де вас навчать заробити 4 тисячі доларів за перший місяць. Типу, ну просто не існує. Не існує ніякої магії, не існує ніяких червоних ниток, браслетів, якогось спеціального крему, який можна помазатися і стати багатим. Існує тільки те, що ти вчишся, набираєшся якихось нових знань, і ці знання потім використовуєш, щоб заробити гроші. Це те саме, звучить наче курс. Щось не то я сказав. Коротше, шановні, чудес не буває. Навіть якщо ви якимось чудом виграєте вон пластичну операцію, це звісно, то ви потім її ще й не отримаєте. Мені здається, коли вони розігрують блогери, там розігрують всі ці машини, там всі ці якісь дорогі штуки, вони потім залишаються собі чи віддають якимось там своїм знайомим чи ще щось. Коротше, будьте розумніші, не ведіться на цю. Поки ви засаджуєте останні гроші, оця Максима. Ні, Тіана. А вона сидить десь на морі в брендовому одязі, який купила на гроші, які ви просто їй відправили. А у нас? Марі Гутак. 900 тисяч підписників. Мар'яна Дирів. Співпраця. Марі Гутак Кооп. Бізнесвумен. Мурлен Шус. Мурлен, це у мене батько називали Роа Мерлен, чомусь так. О, Мурлен, зайдемо. Ох, Гарландс, ох, Гарландс. Цей Сун, це назва її бізнесів. Мурлен Шус, бля, у вас неймінг Марі Гутак. З самого початку, блін, я розумію, що це складно, але цей Сун, це щось корейське якесь кафе. Цей Сун, мені ще ночі сниться. У неї такі актуальні: переможці, учні, мій шлях, куратори, операція, гори, переїзд. Вибору, кому віддам речі серед тих, хто подружиться з моїми друзями. Та правильно, щоб вони не пропадали. Ось, дуже класний. Я такого ще не бачив. Просто речі, які не потрібні, розігру. І такий в сірому кольорі, універсальному. Ой, в сірому, кайф. Це при чому її відправляли оці всі наші магазини, які за речі їх рекламувала, бартер. Просто відправляли її одяг, і звісно, що він потрібен, він весь стандартний якийсь, він стільки його не потрібен. Ой, ще щось буде. Всього 99 раз натиснути підписатись, це ж не проблема. І брюки, блін, твої. Ще хочу вам віддати. Оце пальтішко, я поганяв, блін. Ось цю шубку. На зиму супер. Та ти що? Ні, зараз по сезону класно. І таку безрукавочку коричневу. Так, ти що? Якщо хтось кондуктором збирається йти попрацювати, якраз безрукавочка така підійде. Коротше, все вам віддаю. Я думаю, ви будете щасливі, і я буду щасливий. Та ти що? Це буде кайф просто. Він-він ситуація. На людей підпишуться. Прикинь, просто якісь штани розігрує. Я, чесно, я скільки цим займаюся, я такого ще не бачив. Це просто. Вже навіть люди, які якісь блендери, я пам'ятаю, китайські, знаєте, от такий робок накупляться в епіцентрі десь. 100 подарунків для хати, так хоч нове. І я буду щасливі того, що ви будете щасливі. Отак. Це просто суцільне щастя якесь. Ну що ж, народ, привітайте мене. Перший раз я застряла в ліфті в своєму будинку. Це її будинок такий? Я не розумію, звідки оце світло? У неї якась насадка, типу. А, вона на зворот. Отак знімає себе.
то не просто застрягла. Він так ще й зупинився, типу, якось стрьомно. Ну, стрьомно дуже видно, що ти злякалась, капець. Якось стрьомно, як в фільмі жахів. Це карма, біч. До речі, класна була б футболка. Карма, біч. У нас була щось біач, була погана карма, а це буде карма, біч. До речі, з приводу нових футболок. До всіх свят вам зробили. Ви просили, не знаю, що подарувати другу на день народження. Не знаємо, що подарувати на День Святого Миколая. Не знаємо, що подарувати на будь-яке свято. Тепер знаєте, найкраще побажання в світі – щастя, здоров'я. Я думаю, що ви побачите щасливі очі людини, яка відкриває, розгортає цей наш пакетик дурнівшопівський. От як відкриває, там щастя, здоров'я, то написано. Це так приємно. Це просто гріє душу. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Сьогодні це будуть футболки щастя, здоров'я, які, нагадую, підходять на будь-яке свято, навіть найменше. Для того, щоб виграти футболку, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, включіть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео в сторіс або в TikTok. Зазначте нашу сторінку «Дурні фан», все, ви берете участь у розіграші. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. Тому чекаємо на прояви вашої творчості. А для тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння здогори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Бажано, щоб там було десь 10 слів. Переможці в наступному випуску. А якщо ви берете участь у розіграші і ніяк не можете виграти, зайдіть в durniv.shop. Там купа всього цікавого. Нарешті завезли світшоти кохать. Я знаю, ви їх дуже любите. Розмірів небагато, але ще трошки залишилось. Який тигр! Ай, на мене дивиться з цього кружечка. Ну, майстер, просто я приклоняю свою голову. І червоний бляха салон сутенерський, і панораму засвітив, годинник, і ще й сумку Гуч. Це в такому кружочку маленькому. Мені б не вистачило 15 фотографій все це передати. Який цар. Мільничин Ваня. Блогер Ужгород. 117 тисяч читачів. Чекай, чекай, чекай. А, цей чувак. Це нижній інтернет. Чекай, Світлана. Бо прогулятись нам без людей. Холодно так, я не знаю. Ну що, як ти, Мишель? Бомба, блин. Включити має. Слухайте, я не багато дивився сторіс з цими персонажами, але ось минулого разу, коли вони у нас були в програмі, вони наче літали в Париж. І там, судячи з діалогів, які були в тих відео, я зрозумів, що ця дівчина, вона особлива. Не така дівчина, як більшість дівчат. Тобто вона, наприклад, взяла гривні і пішла в Парижі купувати собі сигарети. Може, в 7 років вже б людина так би не зробила, скоріш за все. Ну, вже в школі вчиться, якось людина приходить, там, бере з собою гроші, в їдальні щось купує. Якщо він насправді, типу, дав їй машину, ну, люди, які живуть поруч, запам'ятайте ці номери. Світлана, ти чого не за рулем? Світлана не за кермом, бо у неї не було посвідчення, але я вирішив це виправити. Це що означає? Надрукував її на принтері посвідчення? Ви можете собі лишити, можете братям на ЗСУ дати, як хочете. Буде мені. А? Пана буде кататися. Може, давно не курив, не може дістати цигарку з рота, щоб сказати дякую за тачку. Буде мені. Йому наче кожен день дарують машину. Зараз ще один подарок. Ще один подарок. Так як ти, те посвідчення нема, так як ти за рулем не можеш їздити. Ти в автошколу ходила, правильно? Угу. Ходила, вчилася, на уроки ходила. Да, маєш такі тепер посвідчення водія. От такі во посвідчення. Та ну чекай, серйозно? Та ну ні. Можеш тепер їздити собі спокійно. Довольна? Чи та, що там пише? Та вона читати. Її батько тільки що сказав, що вона не вміє читати. Мені здається, це необхідний навик, щоб отримати водійське посвідчення. А реально, що там на знаках пише такого? Ну стоп ще якось запам'ятає, чисто як значок. Це лев, це мухомор, це стоп.
Знаєте, як його цілісно так запам'ятало? Так, чисто такий червоний зовні, літери. Проси документ від машини. Правильно батько каже. Це ж сервісний центр МВС видає ці документи. Я думаю, що взагалі не проблема знайти в базі і зрозуміти, яким чином були видані ці документи. Коротше, мені здається, треба просто запросити цю дівчину на перездачу. Не треба їх там відміняти. Можна, якщо це можливо, просто запросити її. Та хоча це просто до першого поліцейського. Я не знаю, як вона буде їздити. Ну, ти уяви просто. І техпаспорт, що можна ваш? Та ні, ну я не вчора народився, я розумію, що в Україні, в принципі, можна багато чого зробити, якщо маєш гроші, маєш знайомих. Не тільки таке посвідчення, можна і дозвіл на зброю було їй дати, знаєш, і подарувати разом зі якимось пістолетом. Добре, що ми трошки далеко від цієї ситуації. Я уявляю, їду на машині і просто отак вона в'їжджає. Шановні, війна триває, і ми продовжуємо наш проєкт з забезпечення наших сил оборони термобілизною. Загалом ми разом з вами вже передали більш ніж 22 тисячі комплектів термобілизни безкоштовно, все на гроші донаторів. Тому задля того, щоб зібрати якомога більше грошей і передати ще більше термобілизни, ми розігруємо цей прекрасний iPhone 16. Умови традиційні. Донатити 200 гривень, маєте один шанс на перемогу. Донатити 2000 гривень, маєте 10 шансів і так далі. Не забувайте, якщо ви донатите на нашу монобанку з іншого банку, треба додати свої реквізити, щоб в разі перемоги ми змогли з вами зв'язатись. Ім'я того, хто отримує цей чудовий смартфон, ви узнаєте в наступному випуску «Дурнів дивиться сторіс». Хай щастить! Кента Фурік, 14,6 тисяч читачів. Строй свою історію, движені, движ, сторіс. Кожний стрім на уровень вище. В Україні ж реально, типу, такого движа ніхто не робить. А прикинь, типу, яким образом це можна далі продвігати, типу, це ж взагалі. Там, ну, в мене, типу, в голові, типу, планів просто на от ці алкостріми просто. Алкостріми, це просто. Мілстроя подивився інтерв'ю і вирішив качнути тему. Типа, я далі, типа, поняли? Я вам кожен стрім це буде, типа, на планку вище, типа. Я вас в цьому увіряю. Типа, в кінечному ітогу я взагалі хочу, типа, в Києві, типа, зняти пентхаус, типа, трьохетажний. Ого! Трьохетажний, типа, пентхаус! Там замутити алкострім. На задньому фоні Кент 4-6 взяти дівчинок определенних, типа, так, легкого поведення, так сказати, якщо культурно. Вони там тут давали Гаспараз, не перебивай. Сорі. Да, не перебивай, сорі. Щоб вони, типу, там ззаді танцювали, блядь, народу, типу, людей 50, ну прикинь. Десь 50 людей прям народу, блядь. Трьохетажний пентхаус, типу, там лише сутка стоїть, типу, 6 кесів. Лише сутка стоїть 6 кесів. Одна сутка буде. Ну от що ти смієшся? І ти вважаєш, що ота дівчина не має права керувати машиною, а він має? Типу, має. Тільки, типу, ну просто, щоб його зняти. Я вам буду, типу, завозити далі контент просто. Ще ніж цей. Я в цьому буду далі розвиватися, із-за того, що, ну, мені чисто по кайфу, типу. Я думаю, вам теж, типу, така з такою двіжухою, типу, в кайф, типу. Так, да, це було б дуже цікаво подивитися, так прям сісти, кілька годин дивитися. Некоторі моменти є, що ви можете поугарати, типу. Чому навчитись, типу? Чому зугарнути, типу? Я так розумію, в цьому пентхаусі десь тільки два поверхи, типу. А от якщо було б три, типу, набагато вищий був би контент. Типу. Можете, типу, не знаю, щось писати, типу. Так, да, вже і не знаю, що казати, вже все сказав, блін, типу. Можемо, типу, общатися взагалі на різні теми. То хочеться з ним обговорити просто все. Це знаєш, коли рідну душу знайшов і таке. А три мушкетери читав? Типа, та він, типа, нормальний диш, типа. А можете 71 тисяча лайків, єпа! На якомусь іншому відео. А більше немає в нього, нічого не виходило? Типа, дуже багато, типа, знімає, типа. А це цьому. Слово, типа, там не заборонене.
Мотиватор Петро з нами. 73,4 тисячі читачів. МС Петя – головний мотиватор. Автор книги «Життя цікаве». Так, отут у нього написано, що він автор книги «Життя цікаве». У нас є ця книга. Ось вона так вона виглядає. Тут написано «Автор ідеї Мак Петя». Ну, така невеличка помилка. Ззаду написано «Життя цікаве» і «Мотивація – то є сильна філософія, психологія». Саме головне – залишайтесь людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Так, відкриваємо на рандомній сторінці, щоб ви просто... А, вони не пронумеровані, так. І ось тут такий розділ. За 100 гривень можна купити 100 купюр по 1 гривні. Бем. А, все, це короткі цитати. МС Паніні і Коко Чікен – мафія з Києва. Прикольно, до речі. МС Паніні? І інші. І Коко Чікен? Джеральд Естрада як доктор Дрей. Славік Монтажник має у голові фотошоп. Склади в кошик яблука з числами, які є результатом множення на 2. Ну ладно, серйозно? Просто так, просто дитяча картинка. Напиши ім'я дівчини, яка тобі подобається. Тут щось присвячене солдату ЗСУ. Далі просто дорожні знаки. Серйозно, просто дорожні знаки? Так. Наприклад, попереджувальні. Інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер. Характер небезпеки. А от, наприклад, заборонені, запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Ой, давайте останнє. Якщо ти біг, але впав, бо зашпортався за щось, піднімайся і біжи далі. Навіть якщо зламав ногу. Ні в якому разі так не робіть. Ви її доламаєте. Якщо ви відчули, що ви зламали чи підвернули ногу, дуже обережно підводьтесь. Не спирайтесь на зламану ногу. Одразу викличте допомогу. Краще дзвоніть в 103. Життя і справді цікаве. Ось така книга. Отже. Найцінніший подарунок. Найцінніший подарунок для своєї коханої Ангеліни. Буква А. Автор ідей, репер МС Петя. Найцінніший подарунок. Я сьогодні зробив. Для своєї коханої Ангеліни нареченої, я дуже сильно люблю всім серцем цією душою. Це буква А. З ганчірки зроблена, швабри, з різної ручки. Автор ідеї – репер МС Петя. Я за Петіною ідеєю зробив отаку літеру А. Подарую її, я не знаю кому, але вона зроблена ось з вішака, з викрутки та зі штатива. Класно? Отак. Можна Ангеліні. Ангеліні можна, Аліні можна подарувати. Альоні ні. Діма, ну що це? Баба Маша Тік-Ток, називається інстаграм людини. 32,2 тисячі читачів. Баба Маша, бабуся з Тік-Току. Джем Ягодар. Боремось з осінньою депресією. 7 методів боротьби з осінньою депресією. Першим ділом включаємо улюблену музику. У мене Лана Дерлей. У мене Лана Дерлей. Хай бай за біч. Наводимо порядки в кімнаті, де ви проводите найбільше часу. Приберіть всі зайві речі, щоб в кімнаті візуально було більше простору. Конячок можна залишити для хорошого настрою. Блін, це реально класні поради. Я думаю, що якби Оля Горбачова щось таке розповідала на курсі «Колесо грошей», приберіться в хаті, звільніть місце. Ну і 1400 гривень було б, не шкода. Але якщо ви не знаєте, про що я говорю, подивіться наш випуск «Огляд на курс Ольги Горбачової «Колесо грошей». Не забувайте протирати пил, бо мозгам треба чистий воздух. Обов'язково підмітіть підлогу. Це хороше кардіо, а в здоровому тілі здоровий дух. Далі оновлюємо інтер'єр та вносимо різноманіття в життя. Просто подивіться, як сочетаються кольори та відтінки. Опавши пелюстки червоної рози та помаранчеві троянди символізують прощання з літом, а сірий фон передає, що зима на порозі. Дуже пасує під мої обої. Третє. Задовільняємо наші вкусові сосочки. Мене життя до такого не готувало, що бабуся буде мені розповідати, як задовільнити сосочки. Улюбленою їжею. Бо що ще може так підняти настрій? Але обов'язково робимо таку королівську подачу блюд. Бо ви достойні найкращого. Перед сном робіть гімнастику для встановлення балансу чакр. І сьоме, лягайте спати пораніше. Дякую, що були зі мною. Побачення, мої любі. Це офіційно найкорисніший інстаграм в нашій програмі. 100 випусків, бляха, нарешті я дочекався. Цибульська, блін! 865 тисяч читачів. Оля Цибульська. Люблю життя і надихаю інших. О май гад. Green. Red. Red. Yellow. Yellow.
Блю, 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 бля. Блін, це мене так надихає. Льош, ну ми ж ніколи не стояли осторонь від сучасних тік-ток-трендів. Ніколи. Браун, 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 блек, вайт, грей, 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 грей. А, грекати не можна. Сіан, сіан, цаян, цюан, цюнцхван. Ну з цими мовами! Чому не можна просто? Сіан, сіан, сіан. Ну як це читається? Цуан, пірпл. Є, бум! Їм він. Єс, дем. Ну так це бульська. Дивись як треба. Дім, щось дуже мало сьогодні було сторіс якось. І вони вже закінчились. Тож за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Та до зустрічі! Па-па!